526 документів дозвільного характеру станом на 16 вересня прийняли спеціалісти дозвільного центру. Видали підприємцям 475. До слова, за весь 2009 рік таких документів було 455. Цьогоріч перелік документів, які видає дозвільний центр, збільшився. Чи допомагає підприємцям єдине вікно, знає Надія Ніплюхіна. Щочетверга в приміщенні дозвільного центру збираються представники установ, які безпосередньо причетні до видачі дозвільних документів. Вони спілкуються із громадянами, перевіряють усі дані і потім роблять висновки. Самими такими поширеними дозволами це в нас є дозвіл на розміщення малої архітектурної форми, також дозвіл від Коломийського МНС на початок роботи, також комплексний висновок на земельну ділянку і дозвіл на початок роботи підвищеної небезпеки, дозвіл на відбут контролю, тобто видача сертифікату відповідності і дозвіл на виконання будівельних робіт. Чимало питань доводиться розглядати відділу земельних відносин Коломийської міської ради, адже часто бізнес пов'язаний із викупом чи іншими діями щодо земельних ділянок. Суб'єкт підприємницької діяльності звертається стосовно набуття в оренду земельної ділянки чи стосовно викупу земельної ділянки. Працівники дозвільного центру опрацьовують ці папери, передають нам. Ми намагаємося оперативно їх так само опрацювати і передати для розгляду на засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин. Після того, як ця комісія опрацює папери, вона виносить рекомендації, і це питання розглядається на пленарному засіданні сесії міської ради. Рішення ми передаємо знову ж таки у дозвільний центр протягом 10-денного терміну. Суб'єкт підприємницької діяльності знову ж через єдине віконечко, як воно називається, приходить сюди і оперативно забирає це рішення. Намагаємося встигнути і вкласти у місячний термін. З початку цього року МНС видало вже 44 дозволи. За декларативним методом прийнято 3 об'єкти. Відмовлено 8 підприємцям та в реєстрації однієї декларації. Також спеціалісти виявили 2 об'єкти, які працюють без необхідних дозволів. Дозвіл видається за наявності експертного висновку, який оформляється попередньо нас на МЗП 237 Коломийського районного управління. Якщо людина має цей експертний висновок, ми з цим експертним висновком звертається дозвільний центр міської ради і має представити необхідний пакет документів. Якщо там немає недоліків, значить, то тільки заява, право власності, експертний висновок. Якщо є недоліки, відповідно, пишеться, що людиною план заходів на усунення недоліки, страхування цивільної відповідальності перед третьою особою необхідно бути. Невідповідність нормативної площі – фактичній, одне із основних порушень санітарного законодавства. Спеціалісти кажуть, доводиться боротися з іншими проблемами. Відсутність у проектній документації повного комплекту документів, тобто архітектурно-будівельна, сантехнічна частина, які ми повинні розглядати. Трошки ускладнює процес, що іменно доставка цих документів. Було б добре, якби це все було об'єднано в електронну мережу, і це б набагато спростило і нам роботу, і, напевно, і дозвільному центру. Дозвільний центр створено в міській раді для того, щоб сюди зверталися суб'єкти підприємницької діяльності. Це єдине вікно дозволяє людям зекономити час та нерви, адже тепер не доводиться стояти в черзі і платити зайві гроші. Основне – мати повний пакет документів. Зручно прийшов. Не чекаєш, в очереді не стоїш, прийшов, зробив, здав документи, які необхідні, і довго ти не чекаєш. Мучаєшся ні в чергах, ні нічого. Дуже зручно, дуже приємно. До слова, у 2009 році започатковано проведення всеукраїнського конкурсу «Кращий дозвільний центр». Наш Коломийський вибрав перше місце у Івано-Франківській області.